Олег Бутусін разом із родиною у цьому селі живе вже 3 роки. Зараз працює тут лісником. Конфлікт, каже, стався минулого тижня. Його дружина Тетяна зробила зауваження сусідці щодо зрізаних гілок ялинки. І між ними почалася бійка. Згодом побилися їхні сини. Чоловік каже, що цю сварку вирішили б мирно, якби мама Весела не наполягала на виселенні його родини. Ні, я для діалогу відкритий. Я для діалогу відкритий. Хай приходять до мене ті чоловіки, які відповідають за свої слова та дії. Але поки що це виглядає так. Прийшло 30 людей до голови райдержадміністрації просити, аби моя родина переїхала з села. А як я звідси поїду? На морози з дітьми вижену? Андрій Рибі – сусід родини Бутусіних. Чоловік каже, що його не було вдома, коли стався конфлікт між жінками. Прийшов на збори громади, аби справедливо вирішити цю ситуацію. Я з ними не сварився, я сказав: Олег, ми з вами не сварились. Мої жінки ще тепер у лікарні. Ви читайте це. Я йому сказав, хоч би, а він каже, це твоя жена істерічка. Вони навіть не якщо не признають, скажуть, вибачте, я не хочу, я заберу заяву, я сказав, але не треба мені угрожати, як не угрожав, що мене будуть пресувати. Обидві родини написали заяви до поліції, каже начальник Калузького відділу поліції Василь Маківничук. Є в нас звернення, що з одної сторони, що зі сторони Рибія, що зі сторони Бутусіна, порушені два кримінальних провадження за статтею 125 частиною 1. На даний час проводяться слідчі дії і справи будуть доведені до логічного завершення і направлені до суду. Збори громади тривали 2 години. Висловлювали свою позицію щодо сварки між сусідами їхні односельчани. Також приїхали підтримати свого побратима й ветерани АТО. Особистий конфлікт, який переріс на все село, а там починається бум сварбрат, ми підтримуємо свого, він чужий і так далі. Починає, і воно йде як накатана лавина, як згори сніг. І чим більше, тим більше, тим більше, тим більше, чим більше, тим більше. І закінчується воно в результаті тим зборами нашим сьогодні. Зараз я посмію собі від кожного з вашого імені, особливо від Бутусіна, від Рибія, від всіх інших кого претензій, сказати: пробачте один одного. Закінчте. Не беріть за мене, що ніхто з кого. Розійдіться. Закінчте і йдемо просто в свята. Конфлікт ляжеться. Є поліція, є 2 кримінальних провадження. Давайте надамо їм право законну межу довести це до логічного завершення. Жодного рішення на сході громади Грабівки сьогодні не ухвалили, як і не домовилися про наступну зустріч. Жителі розійшлися після пропозиції довірити вирішення цього конфлікту поліції. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Прикарпаття.